Немає такого гріха, який би не можна подолати людським усердям і силою благодаті Божої. Свята Церква говорить нам сьогодні саме про це, тому що ми з вами пройшли 5 тижнів Святого Великого Посту, і в мірі свого усердя ми зрозуміли і побачили слабкість людського єства. Побачили слабкість нашої волі в боротьбі з гріхом. І для того, щоб не впасти в відчай, Церква нам і говорить саме про це. Бог прийшов на землю для того, щоб дати свою душу і збавити людську природу від гріха. І немає такого гріха, якщо людина кається, якщо людина приходить до свідомості, щоб Господь його не простив. Преподобний Іоанн Ісвічник говорить, що коли диявол хоче спокушати людину, то спочатку представляє Бога добрим, любвеобильним, кажучи, що незважаючи на те, що ти згрішиш, Бог тебе простив. Але коли людина зробить гріх, то диявол приходить вже з іншою думкою. Він внушає людині, що Бог жорстокий. Ти згрішив, хоча знав, що грішити не треба. І тебе Господь обов'язково покарає. Як одна крайність, яка дає можливість людині жити безконтрольно, сподіваючись, що Бог обов'язково простить, тому що Він є любов'ю, так і інша крайність. Коли людина зрішила, вже не мати надію на любов Божу. Сьогодні ми відмічаємо день пам'яті преподобної Марії Єгипетської. Цієї дивної подвіжниці, яка спочатку жила в бездні гріха, а потім показала приклад, зірець, якому дивуються навіть ангельські сили, як сьогодні ми чули в піснеспівах церковних. Це дійсно великий приклад для кожного, хто хоче спасіння. Немає такого гріха, щоб його не можна подолати. Але долається цей гріх саме силою Божою і дуже напруженими діями самої людини. Ми не знаємо причин, чому преподобна Марія вже в 12 років була поглощена страстю блуда. Однозначно ми можемо вже тільки говорити, що навіть в цьому маленькому віці вона втратила цілемудрість. Оцю чесноту, цілемудреність, яка зберігає людину в чистоті. Причому преподобний Петро Дамаскін говорить, що коли ми кажемо про цілемудреність, то ми не говоримо просто про тілесну чистоту, хоча це також дуже важливо. Ми говоримо, що людина зберігає цілісність і чистоту всього свого єства. І розуму, і серця, і тіла. І святитель Геннадій Брянчанінов, він так і каже, коли ти хочеш досягнути цілемудреності, ти маєш розуміти спочатку, що треба досягнути чистоти розума, щоб розум не блудствував, не шукав ні чистоти. А потім треба захищати своє серце, щоб воно не тяготіло, не шукало якихось насолод в гріхах блудних і нечистих. І тільки тоді, коли ти досягнеш чистоти і в розумі, і в серці, тобі легко буде
досягнути чистоти тілесної. Ціломудреність – це дійсно велика чеснота добродіті, яку треба вилеяти з малих щороків. Саме тому сучасна цивілізація, коли хоче, щоб ми звикли до гріха, до чого вони доходять? До дітей. Статеві виховання, яке впроваджується в нашу школу, це для чого робиться? Саме для того, щоб вже з маленького віку діти втратили самомудреність, чистоту, сором. Це ознака, це такий охранитель людської ціломудреності. Але коли людина звикає до гріха, до будь-якого гріха, вона втрачає спочатку саме сором. І тому треба захищати себе, дорогі браті і сестри, захищати своїх дітей, виховувати в них сором і ціломудреність. Це прекрасне слово «ціломудреність», яке зберігає цілісність людської природи. А це дається тільки тоді, коли є чистота і тілесна, і чистота духовна. Є таке поняття праздність. Цікаво, що, мабуть, ми з вами помітили, що на періоді всього Великого Посту, коли ми молимося словами преподобного Єфрема Сирина, ми що просимо? Просимо, щоб Господь дав нам ціломудреність і збавив нас від праздності. Преподобний Нікодим Святогорець говорить, що диявол, створюючи школу зла і лукавства, не сам там викладає. Він наймає вчителя праздності. І цей вчитель якраз і навчає людину всім гріхам. Тому що, перебуваючи в праздності, людина може навіть і не робити якось гріха тілесне, але постійно думками своїми перебуває в нечистоті. Вона розмірковує, вона не бачить себе, а бачить іншу людину. Будь-який маленький недолік вона в собі все розвиває. Вона нічого не хоче робити, лежить чи щось просто такими мріями проживає. Вона далека від роботи, якоїсь діяльної роботи. В той же час, як ця діяльність одразу вже закінчується, коли йдеться про насолоду. Плотяну, тілесну. От праздна людина, вона праздна від чеснот християнських, але коли йдеться про те, що можна десь отримати насолоду, одразу людина становиться дієвою. І це порок. Тому що кожен із нас має хоч щось робити, невеличке, але кожен день і кожен час. Не просто говорити про себе отак, чи обнадіювати, що Бог простить, чи говорить собі, дати якусь таку надію, що потім все зроблю, покаюсь, буду робити щось добре. Ні, цього не буде, тому що життя показує, що чим більше часу йде, людина старіє, просто сили людські втрачаються. Не буде просто сил робити ці добрі діла, добрі справи. Тоді просто якось пережити, прожити, знайти якось ліки, щоб Господь підтримав людську природу. Тоді вже не до подвигу. Подвиги треба робити в молодому віці. Коли є сили, коли є енергія. І коли є сила, ця вона діє і проти, і за. І треба потушити ту силу, енергію, яка розвиває в людині гріх, і виховати ту силу, підкріпити ту силу, яка дає нам чесноти. Але що треба робити для того, щоб виховати в собі ціломудреність? Насамперед, треба завжди пам'ятати, що Бог все бачить.
виходимо під Богом. І будь-яка справа, будь-яка думка, будь-яке сердечне чаяння, воно як на ладоні перед Богом. І якщо ти не боїшся воду, хоча б спочатку посоромся того, що ти хочеш зробити погано. Якщо людина цього не може, а не може тільки тоді, коли в нас немає дійсної цілі нашого життя. Людина завжди, чим би не займалася, вона має мати в собі головну ціль, заради якої я буду жити. Це не означає, що ми від цього відмовляємося, ні. Але якщо людина ставить перед собою мету спасіння, то все вона буде вважати другорядне, навіть якщо цим буде займатися майже 90% такого часу нашого земного життя, але ми будемо йти до Бога. І тоді своє життя воно буде постійно під контролем моїм, тому що я знаю, що я під контролем Божим. Крім того, не треба просто жити так, щоб було пустоти в людському житті. І для того, щоб підтримувати в собі ціномудреність, треба поститися. Не треба шукати собі якісь оправдання, виправдання для того, щоб пройде піст великий і все почнеться спочатку. Не дай Бог то багатство, яке, можливо, ми і здобули на протязі Великого посту, ми його просто так втратили в мгновенні ока. А це так і буває, на жаль. Ми просто відпускаємо, ми розслабляємося. А розслабляємося не тільки тілесно і душевно, і душа пустує. Але не пустує просто так, там вселяються інші душі, інші думки, інші сили, які вже не позитивно впливають на людину, а сили негативні, яких ми називаємо бісами і нечистими силами. Будемо пильнувати в тому, щоб захистити себе і ту чистоту, яку ми отримали від батьків, якщо вона і втрачена в якійсь мірі, але будемо її відновлювати. Відновлювати так, щоб нашу природу зібрати в єдину і підносити її до Бога. І тоді плід життя буде достойним. Тоді ми будемо, невзираючи на наші падіння, йти до Бога. А Бог, люблячий і терплячий, буде дати ті великі сили, які необхідні для спасіння нашої вічної безсмертної душі. Амінь. Спасибо.